ТСМ. Вже роками полюбившися українському споживачу німецький бренд. Зараз представлений сезон, фактично весна-літо, переважно літній товар. Кежуал стиль, який доступний будь-якому покупцю. В лоті є вітровки, футболки, блузи, платічка, сарафани, штани, лосинки, шорти. Дуже багато дріб'язку таких аксесуарів, як білизна, шкарпетки, домашній обіход. Це можуть бути штори, скатертини, серветки, декоративні подушки, покривала, рушники і багато-багато різних речей, які можна придбати для будь-якого члена своєї родини. Трошки дитячого одягу. В лоті будуть футболочки, лосинки, сарафанчики, суконочки. Зазвичай висока якість товару, тканин, пошиву. Те, що можна носити щоденно, і одяг фактично не зношується. Лоти будуть по 25 кілограм, як зазвичай ми сортуємо їх. Ціна на сьогоднішній день 8,5 євро за кілограм. Контакти для замовлення, посилання на нашу вайбер-спільноту і підписуйтесь на наш YouTube-канал, ми завжди на зв'язку, завжди дбаємо про співпрацю з нашими клієнтами, завжди шукаємо нових зв'язків, нових клієнтів і завжди будемо раді з вами співпрацювати.